ремонт доріг та встановлення на території області вагових комплексів. Такі питання обговорювалися на спеціальній нараді під керівництвом голови облдержадміністрації Олексія Савченка. На нараду запросили міських голів, очільників райдержадміністрацій, керівників служби автодоріг Миколаївській області, Укртрансбезпеки та патрульної поліції. Йшлося про стан автомобільних доріг на Миколаївщині, позачергові заходи щодо їх ремонту та про організацію роботи на території області вагових комплексів. Дочекалися тепла, але, як кажуть деякі жартівники, що разом зі снігом десь поділися наші дороги. Ну, питання воно відкрите, питання стосується не тільки Миколаївської області, а стосується взагалі всієї держави. Міжремонтні строки експлуатації дорожніх одягів та покриттів на автомобільних дорогах загального користування на даний час потребують ремонту практично всі. Практично всі дороги потребують ремонту, тому що пропущені міжремонтні сроки і дороги, як сказав Олексій Юрійович, майже снігом втікає і асфальт. Олексій Савченко закликав голів райдержадміністрації не зволікати з початком ремонтних робіт на дорогах місцевого значення. Використовувати для цього всі можливості – і фінансові, і ресурсні. Залучати промислові та сільськогосподарські підприємства, які розташовані на території районів. Вже днями служба автодоріг у Миколаївській області надасть всім головам райдержадміністрації порядок співфінансування робіт з ремонту доріг. Держбюджету виділено, як я сказав, 97 мільйонів на експлуатаційне утримання, 102 мільйони гривень виділено на продовження ремонтних робіт по дорогі Н-11 Дніпропетровськ-Миколаїв через Кривий Ріг. Повинно було бути 150, але Кабмін затвердив 102. На думку голови облдержадміністрації Олексія Савченка, можна нескінченно ремонтувати дороги, якщо не вжити заходів для їх збереження. Йдеться про встановлення на території області вагових комплексів, щоб контролювати весь потік вантажних автомобілів. Таких на сьогодні потрібно як мінімум 5. Кожен коштує до мільйона гривень. Дорога М-14, Одеса-Мелітополь-Азовський, кілометр 126 плюс 500 метрів, напрямок туда і обратно. Ульяновка-Миколаїв 111 плюс 100 метрів, напрямок туди і обратно. Одеса-Вознесенськ 104 кілометра 763 метри, напрямок не визначений. Одеса-Кіровоград 205 кілометр плюс 280 метрів, напрямок туди і обратно. Дніпропетровськ-Миколаїв Р-55 224 кілометр плюс 300 метрів, напрямок не визначений. Олексій Савченко запропонував голову райдержадміністрації та мера міст не чекати фінансування з Міністерства інфраструктури і винайти кошти на придбання вагових комплексів. Але що ми сьогодні будемо казати людям? Що ми сьогодні будемо казати на місцях? Президент дав можливість, надав нам допомогу, і служба доріг пішла нам теж на зустріч. Все, ми маємо сьогодні чітку відповідь, що нам нададуть 1,2 мільярда. Останнє, що ми можемо зробити для людей, відновити довіру до влади своїми простими діями. Служба автодоріг Миколаївській області протягом 5 днів надасть типовий проєкт вагового комплексу всім головам районних адміністрацій і міст, щоб вони в рамках свого бюджету прорахували і винайшли можливість його придбати. Євгенія Голубова, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини.